вона знаходиться в реанімації, стан дитини нестабільний, все, що необхідно по обстеженню і по лікуванню дитина отримує. Життя дитини, скажімо так, ну, на сьогодні 60 поза загрозою, 40 ще хвилюємося по 2%. Найбільше травмувалося перелом стегна, забій легенів і заочерена гематома є. Ну, помогли оці всі біліві вірьовки, як казали. І дитина мала трошки рефлексії такі, що вона впала на газон. Бо якби впала на асфальт, то, звісно, нічого б там не лишилося.